Отак, я тобі допомагаю, а ти брешеш мені? Шахрай! Ей, ну все, нік-жартівник, ти заарештований. Ну, я не знаю, продаж їжі без дозволу, комерційні перевезення без ліцензії, фальшива реклама. Ти сказав, що ті палички – червоне дерево. Я не раджу називати мене морквинкою. Та ні, морквоїдівка – це заяча область, а я з довгих нірок. Гей, стій! Ніхто мені не сміє вказувати, ким я можу бути, а тим більше такий підлий нікчема, у якого вистачає духу тільки на продаж підробних льодяників. Я не тупий кролик.